Антипремія «Академічна негідність року» від спільноти українських науковців визначила переможця в номінації «Токсичний ректор». Ним став Максим Луцький, ректор Національного авіаційного університету. За словами організаторів, цього року номінація стала найпроблемнішою, адже результати голосування намагалися сфальсифікувати накручуванням голосів. Зрештою, таблицю голосування нормалізували, і накручені голоси не вплинули на результат. За почесне звання «Токсичний ректор» антипремії «Академічна негідність року 2021» боролося аж 5 кандидатів. Тетяна Кагановська – ректорка Харківського національного університету імені Каразіна, Максим Луцький – ректор НАУ, Геннадій Оборський – ректор Одеської політехніки та академік НАНО, директор Інституту фізіології імені Богомольця Микола Веселовський. Тим не менше, переможцем став Максим Луцький, ректор Національного авіаційного університету, і результат 29,5% голосів. Вибороти перемогу Максиму Луцькому вдалося завдяки схемі відчуження земель університету. І не тільки. Пан Максим розпочав активно займатися діяльністю господарською. І через рік ми побачили, що на території стадіону цього університету планується збудувати житловий комплекс, наскільки я пам'ятаю, з 14 будинків. Дозвіл на будівництво житлового комплексу надала ще тодішня Державна архітектурно-будівельна інспекція. Щоб припинити узаконення будівництва багатоповерхівок на території університету, народний депутат Роман Грищук поставив це питання на розгляд Комітету Верховної Ради з освіти і науки інновацій. Крім того, ректора Національного авіаційного університету наукова спільнота звинувачує у переслідуванні та неправомірному звільненні людей. На жаль, в цьому університеті сталася ситуація, коли неправомірно звільнили професора Євгена Гаєва за його громадську позицію і висловлювання. І таким чином ми вважаємо, що в Національному авіаційному університеті переслідують за свободу слова і загалом існує загроза академічній свободі. Українські науковці сподіваються, що антигерой поверне майно університету, а також зупинить переслідування колег за висловлення їхніх думок. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».